У мирному житті Євген працював охоронцем. До армії пішов одразу, як призвали. Відслужив добровольцем, потім повернувся на службу за контрактом. Подробиць трагічного поранення не пам'ятає. У свідомості тільки два спогади – як був на позиції, а наступний – як приходить до тями після операції. А вже, що все добре буде. Повезло, мабуть. Хочеться, щоб все було добре. Вже хочеться, як би, вилічитися. До хлопців хоче. Сестрі пораненого побратими Євгена розказали, що хлопець отримав мінно-вибухове поранення під Старогнатівкою. До лікарні його доставили гелікоптером. Оперували спочатку нейрохірурги. У хлопця було багато осколків у мозку. Він мав погибнути просто на операційному столі, без оказання допомоги нейрохірургу. У нього була тяжеліша черепно-мозгова травма. Були осколки в головному мозку. Наші нейрохірурги всю ночь їх доставали. Удачно, он выжил. Ну, при обследованиях мы увидели проблемы, которые есть с сердцем. Наступний етап лікування – операція на серці. Її проведуть в Києві лікарі з інституту Амосова. І це буде операція виконуватися на відкритому серці. Тобто з зупинкою серця буде виконана ця операція. Ми достанемо цей осколок, тому що він знаходиться дуже близько до коронарних артерій. Якщо він затроне коронарну артерію, може виникнути інфаркт, тобто є ризик загрози життя пацієнта. Транспортувати Євгена до Києва планують у понеділок. Якщо медики встигнуть зробити всі необхідні процедури до того часу, прооперують парубка в той же день. Дійсно, переживаємо, розслабляється нам ще рано, якби операції ще впереді. Ну, я довіряю нашим врачам, їхнім професіоналізмом, так як ми всі розуміємо, ранення в серце – це моментальна смерть. Ну, в мене брат живий, вони мені його спасли, вернули до житті. Вже навіть на прогулку виїжджали ми на колясочки. Так що я думаю, все буде добре. Вірю в те, що ближайше будущее він своїми ногами вийде і поїде додому. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.